Сьогодні у програмі «Факт». Реформи у дії. Наскільки успішною є децентралізація в області? Китайська делегація у Чернігові. У яких сферах налагоджували співпрацю? Земельні аукціони. Чому вони необхідні Чернігову? Три 3118 сіл та селищ вже згуртувалися у 665 фінансово спроможних громад. Чернігівщина посідає третє місце за темпами створення ОТГ. Про це заявила виконуюча обов'язки голови Чернігівської облдержадміністрації Юлія Свириденко. 12 листопада вона очолила делегацію з Чернігівщини на сьомому засіданні Ради регіонального розвитку. Чернігівщина залишається лідером з питань децентралізації. У нас створено 37 об'єднаних територіальних громад, прийнятий перспективний план, затверджений Кабінетом міністрів, який покриває майже 100% території. У нас немає жодного району, де нема створених об'єднаних територіальних громад. За словами президента Петра Порошенка, який вів засідання Ради регіонального розвитку, за 4 роки власні доходи місцевих бюджетів зросли з 69 мільярдів до 231 мільярда гривень. Розмір державної підтримки на розвиток громади та розбудову інфраструктури збільшився у 39 разів. Децентралізація, каже президент, як і інші реформи, незворотні. На його думку, це одна з найбільш успішних реформ для швидкого вирішення місцевих проблем. Реформу децентралізації ми робили саме для того, щоб наблизити владу до людей, скоротити відстань від людини, яка приймає не лише політичні рішення, а має реальний фінансовий ресурс для вирішення проблем людей, скоротити відстань від людини, яка приймає рішення, до громади. З 2014 року в декілька разів зріс і бюджет Чернігова. Міський голова Владислава Трошенко каже, втричі збільшився перерозподіл з державного бюджету. Це, за його словами, підсилює можливості і збільшує відповідальність для представників влади. Подякувавши за це, я би закцентував, що разом з тим ми маємо 1,5-2% коштів від потреб. Ми маємо надзвичайно серйозну проблему на рівні держави. Це проблема взагалі застарілої інфраструктури наших міст. І найбільша проблемна така точка, якби кризова в інфраструктурі, це мережі. Владислава Трошенко вкотре звернув увагу на непропорційний розподіл державних коштів. Можна все-таки обережно казати за знову такі речі, більше відповідального і більш рівномірного розподілу державних коштів по всіх абсолютно програмах, по областям, по містам України, щоб це не залежало від діяльності чи бездіяльності відповідних депутатів, а щоб це все-таки було більш об'єктивно, відповідно або до території, або до кількості громади. Президент також підкреслив необхідність рівномірного розподілення вигоди від нарощення доходної частини місцевих бюджетів, як у віддалених містечках, так і в обласних центрах. Він заявив, що незабаром буде забезпечено і конституційний фундамент децентралізації. Децентралізація – це і прийняття політичних і владних рішень. Це чіткий розподіл відповідальності. Відповідальності президента, уряду, центральної влади і відповідальності влади місцевої. І суспільство повинно точно знати, за що з кого питати. Президент доручив представникам регіональної влади розробити плани перспективного розвитку території на наступні роки і прийняти їх на рівні громад. Визначивши свої переваги, розробити дорожні карти з першочерговими інфраструктурними об'єктами. Їх наявність має в рази підвищити інвестиційні перспективи територій, каже президент. Нещодавно в Шанхаї завершилась міжнародна бізнес-виставка, в якій взяли участь і чернігівські підприємці. А сьогодні, 13 листопада, до Чернігова завітала делегація уряду міста Джоукоу провінції Ханань Китайської Народної Республіки. Хотіли б відзначити, що представники як влади, так і ділових кіл провінції Ханань, КНР були в області та мали можливість оцінити привабливість Чернігівського регіону. І сподіваємося, що наша сьогоднішня зустріч може перейти на новий практичний рівень.
перейти на новий практичний рівень. Китайським гостям презентували Чернігівську область, зазначивши, поміж іншим, що наш край перший за приростом іноземних інвестицій в Україні за минулий рік. Окремо виділили привабливість регіону для туристів. У той же час делегацію уряду Джоу Коу дуже зацікавило сільське господарство в області, зокрема українська пшениця. Мені здається, що ваша чернігівська пшениця за якістю краща, ніж у нас у місті Джоу Коу. Ми зацікавлені в тому, щоб її завозили до нас. Пан Фухао, як глава делегації, пообіцяв сприяти українським підприємцям, які захочуть відкрити підприємства з переробки пшениці в провінції Хенань. Також, за його словами, перспективною сферою українсько-китайської співпраці є туризм. У нас дуже розвинений туризм. Наприклад, з Джоу Коу йде прямий поїзд у Нідерланди. Щороку близько 2 мільйонів жителів провінції Хенань мандрують іншими країнами. Місто Джоу Коу, за словами азійських гостей, має багатотисячолітню історію. Зараз населення міста становить близько 400 тисяч осіб, що для Китаю зовсім небагато. Як і в Чернігівській області, основою економіки тут є сільське господарство, тому співпраця між нашим регіоном та Джоу Коу може стати плідною для обох сторін. У Чернігові мають запрацювати земельні аукціони. Далі з цим тягнути неможливо, акцентував Владислава Трошенко під час звіту керівника комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Валерія Горбатова на ранковій нараді у вівторок. Місто, яке не має чітко визначених процедур залучення інвесторів на міську землю, місто програє. Значить, якщо місто програє в базових таких показниках, а це привабливість до інвестора, там інші показники базові. Значить, місто в жорсткому конкурентному світі не має перспектив розвитку. Або воно їх втрачає, воно відстає в розвитку і з часом всі від цього втрачають. Серед позитивів діючої форми роботи з інвесторами, акцентував мер, на сьогоднішній день Чернігів не стикався з еліт-центрами, коли люди інвестували гроші і залишалися без квадратних метрів. Перевірені місцеві будівельні компанії чітко виконують свої інвестиційні програми і зводять будинки. Так, як повідомив керівник Чернігівбудінвесту, підприємство має наразі 59 земельних ділянок загальною площею 21 гектар і передає їх забудовникам, які виконують свої інвестиційні зобов'язання. 1 жовтня 2018-го в процесі будівництва знаходилось 60 111 квадратних метрів житла або 952 квартири. Введено в експлуатацію за 9 місяців 2018 року 208, в 17-му 201. Тож комунальне підприємство «Чернігівбудінвест» співпрацює з інвесторами на договірних умовах. І земельні аукціони на вільні від забудови ділянки поки що не практикує. Наразі у місті працюють в основному місцеві будівельні компанії. Великі монстри на чернігівський ринок як не претендували, так і нині до нас йти не хочуть, акцентував міський голова. Тому у питанні прозорості і відкритості проведення аукціонів є певні сумніви. Сьогодні 4, 5, 6 учасників будівельного ринку міста Чернігова, я вбачаю загрозу зговору. У кожного є запас цих майданчиків на декілька років вперед. Всі один одного знають і всі можуть домовитися один з одним, що ну окей, я не лізу на масини, ви не йдіть там в центральну частину, там, умовно кажучи, це може бути абсолютно такі от речі, які, ну скажімо, до чого все призведеш. Ну, наче у нас, як у сучасного міста, буде аукціон, але він працювати не буде. Владислава Трошенко доручив керівнику комунального підприємства «Чернігівбудінвест» Валерію Горбатову та іншим відповідальним службам до нового року відпрацювати процедуру проведення земельних аукціонів, де врахувати усі можливі запобіжники, які б виключали корупційну складову та можливість учасникам домовитися між собою і звести добрі наміри до нульового результату. Ми всі повинні чітко орієнтуватися на розвиток і на те, щоб ми не відставали від інших, а можливо на півкроку десь були ще попереду. Практика сьогодні інших міст така, що вже в багатьох містах
окрім аукціонів, іншої процедури не існує. Ми не можемо не реагувати і якимось чином відхреститися, закритися від цієї тенденції. У нас сучасне місто з амбіціями. Крім цього, на ранковій нараді проаналізували фотозвіт виявлених і усунених негативних фактів благоустрою території. Владислав Атрошенко озвучив результати роботи спеціальної комісії, яка працює на комунальному підприємстві «Міський парк культури та відпочинку». Вони далекі від позитиву. Як повідомив керівник юридичного відділу, робота ще триває, але виявлені досить серйозні порушення. Владислав Атрошенко доручив надати повний звіт щодо перевірки до 10 грудня. Також міський голова наголосив, що наступна сесія буде бюджетною. І керівникам комунальних закладів та установ потрібно особисто працювати з депутатами і бути на засіданнях профільних комісій. Дивіться далі у програмі. Зустріч із чемпіоном. Олександр Гавриленко поділився спогадами про ігри нескорених. Як реагують чернігівці на нові електронні табло на зупинках? 11 тисяч піц за 12 годин. Про подвиг аргентинських кулінарів у міжнародних новинах. Чернігівця Олександра Гавриленка, який на іграх нескорених 2018 здобув золоту медаль, зустрічали у вівторок в облдержадміністрації. Виконуюча обов'язки голови ОДА Юлія Свириденко вручила спортсмену почесну грамоту та сувенірну булаву. Почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджено Гавриленка Олександра Анатолійовича. Дякую. Вам ще почесної грамоти не було. Медалі є? Олександр Гавриленко брав участь у змаганні з пауерліфтингу у середній вазі. Каже, розраховував, що найбільше на якесь призове місце, але все вийшло якнайкраще. Він підняв штангу вагою 177 кілограмів. Була конкуренція, 25 чоловік у мене в категорії. Такий це австралієць, він з того року, дуже такий. У нього шанси були на перше місце, але чогось він... Чогось здав задню, скажімо так. Незважаючи на отриману найвищу нагороду, Олександр наголошує, головна мета ігор нескорених зовсім не медалі. У цих змаганнях беруть участь військовослужбовці, які отримали поранення і тепер потребують реабілітації. Тому більше радості їм приносить не дорогоцінний метал, а підтримка друзів та долання перешкод. Я пам'ятаю, велосипедисти їхали і там командний заїзд був, і два велосипедисти французи, поляка. З поляком. Вони взяли поляка так під руки і з ним фінішували. Тому що поляка там щось чи відмовив, велосипед там щось зламався, вже не пам'ятаю. І вони його взяли, і вони разом фінішували. У загальнокомандному заліку українці посіли п'яте місце, хоча наша збірна налічувала всього 15 спортсменів. Порівняно з командами інших країн це доволі мало. Наскільки я чув, там американців з капітаном спілкувалися з їхнім. В них були ціль така стояла, 22 медалі. На 72 людини. Ну, як я вже казав, медалі не головне, але ж їх хочеться. То у нас 20 медалей. На тільки 15, на 15 чоловік. На 15 так. Чоловік 20 медалей. І там спочатку нас там ніхто не знає. Ну, так, Україна, ну, віталися таке. Потім як медали посипалися там на 4-й, на 5-й день, то вже там всі Україн, там з такою повагою, там що всі були в такому шоці, що як це так. У наступних іграх нескорених, які пройдуть у 2020 році, Олександр участі не братиме. Такі правила, треба дати місце в команді іншим. А от у 2022 році обіцяє повернутися і знову показати клас. Ну, продовжую займатися. Є ціль 200 кілограмів пожати. 200 кілограмів? Так, хочу вже на 2022 рік, коли якщо буду виступати. Хочу це цього вже взяти. Тепер на Олександра Гавриленка чекає невеликий заслужений відпочинок, а після трудові будні у рядах Національної поліції.
Зупинок з електронним табло у Чернігові стає все більше. Проект стартував у жовтні минулого року. Тоді у місті з'явилося 5 пілотних табло. До кінця 2018-го планується встановити 34 табло, а на наступний рік – ще 45. Згідно з відповідною програмою на ці потреби управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради, у бюджеті передбачено 1,5 мільйона гривень. Пасажири задоволені таким нововведенням. В принципі, вещь удобна. В принципі, це дуже зручно. Ти дивишся, через скільки хвилин буде транспорт. Нам це подобається, для нас це зручно. Зразу видно, який маршрут буде їхати і через який час. Я вважаю, потрібно це робити на кожній зупинці. Для приїжджих це дуже зручно. Приємно посмотрети. Приємно подивитись. Скоро зима. Там, де немає табло, є програма «Дозор». Там, де є табло, повністю все відповідає. Звісно, допомагає. Табло, звичайно, допомагає мені зорієнтуватися, коли підійде мій автобус. Мені набагато так простіше. Табло працює в системі GPS-моніторингу, яку з ініціативи міської влади за кошти перевізників цього року мали встановити в громадському транспорті. Загалом у Чернігові близько 350 зупинкових комплексів. Тож передбачають обладнати електронним табло близько 150 з них. DocuDays.ua мандрує країною. З жовтня по грудень дивіться найкращі фільми світової та української документалістики у 22 областях України. Наприкінці листопада у Чернігові проходитиме 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays.ua. На прес-конференції з цього приводу організатори показали кадри з деяких фільмів і розповіли про особливості цьогорічного фестивалю. На жаль, сьогодні ми не можемо продемонструвати зараз фільми, оскільки це будуть і закриті, і відкриті кінопокази, на які ми відібрали низку кінофільмів, які стосуються і як гендерних нерівностей, і глобальних політичних та екологічних проблем. Як кажуть організатори, не всі документальні стрічки можна буде побачити в інтернеті після закінчення заходу. Тому радять чернігівцям приходити та дивитися документальне кіно. Кінопокази починаються з 26 листопада по 11 грудня. У нас заплановано у місті більш ніж 7 кінопоказів. Це починаючи від міських бібліотек, якихось культурних мистецьких центрів та звичайних кафе в місті Чернігові. Покази плануються не лише у Чернігові, а й в області. А саме у Прилуках, Ніжині, Корюківці і Новгород-Сіверському. Програма мандрівного фестивалю також включає стрічки, що отримали нагороду на DocuDays.ua 2018 у Києві. Серед них картина українки Аліни Горлової «Явних проявів немає», присвячений посттравматичному розладу. Після перегляду глядачі обговорюють роботи. Бувають покази, після яких питань не виникає. Іноді це погана ознака, тому що це означає, що мало відгуку. Іноді навпаки, тому що деякі фільми настільки вражають, що аудиторії потрібен певний час, аби це перетравити, мовчки подумати. Такі фільми сприймають не всі люди. Деякі з них агресивно налаштовані проти ідеї фестивалю, кажуть організатори. Щодо однієї дискусії, а саме про ксенофобію, і про угруповання, які пропагують представники цих самих угруповань, спробували її зірвати фізично. Це вперше в історії фестивалю DocuDays, коли на захід було здійснено напад. На щастя, не успішний. Це був фільм, який був показаний у Києві. І якраз той, який викликав гостру реакцію з боку ксенофобів, «Білий світ» за версією Делі Борека про чеського неонациста. Українська документалістика розквітає навіть попри фінансову ситуацію в державі. Це можна помітити не тільки у нас в країні, а й за кордоном на міжнародних фестивалях в Чехії та у Мюнхені, наголошують організатори фестивалю. Трійка футболістів Чернігівської «Десни» серед кращих 11 гравців 15-го туру української прем'єр-ліги. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. У символічну збірну потрапили Артем Фаворов, Антон Братков та Денис Безбородько. Нагадаємо, в останньому матчі проти одеського «Чорноморця», який чернігівці виграли з рахунком 2-0, саме Безбородько та Фаворов забили по м'ячу у ворота суперника, а Братков відзначився прекрасною точністю передач – 96%. Піца – це традиційно італійська страва, але аргентинці вирішили зламати цей стереотип. Як саме, давайте подивимося у сюжеті «Міжнародні новини».
Аргентинці вирішили побити рекорд італійців, приготувавши 11 тисяч піц за 12 годин. Для цього в Буенос-Айресі одночасно зібралося 400 найкращих піцайоло. Рекорд Італії – 10 тисяч 65 піц. Ми за 12 годин зробимо 11 тисяч. Першу піцу ми приготували о 8 ранку, але всі необхідні продукти заготовили з вечора. Діаметр кожної піци має бути 30,5 сантиметрів. Щогодини майстри роблять по 1500 італійських коржів. Ми взяли по 3 тони борошна і моцарели, понад 3 тони томатного соусу, 150 літрів води і 88 тисяч оливок. Крім піци, шеф-кухарі приготували за 8 годин 8 тисяч емпанад – смажених пиріжків. Рекорди офіційно підтвердив представник книги Гіннеса. Усі приготовані вироби надійшли у продаж. Уторговані гроші передадуть аргентинським благодійним організаціям.